На цього про яке? Паляниця. Так. Заплатили 25 злотих за паркінг за один день. Маємо такий здоровенний паркінг. І все буде нахуй. Початок маршруту на Морське Око 2 листопада. 3 роки назад, на тиждень пізніше, не було снігу. Ходив в одній термушці з закатаними штанами. Така дорога буде до самого Морського Ока. Трошки крутіше вверх, але дуже так полого. Але сьогодні ми йдемо в долину П'янчуставу. Маємо мапу Паляниця, на якій ми почали маршрут, де ми залишили машину. Пройшлися по дорозі сюди. Тут є теж, тобто ми зараз знаходимося тут. Це, я вважав, що це перший схроніск, але тут немає схроніску. Тут оглядова, туалети, все чинно. Так, по дорозі можемо дійти до Морського Ока, але ми будемо вертатися цією дорогою. Сьогодні сюди не йдемо. Зараз повертаємо на зелений маршрут, проходимо вздовж річки. Тут десь буде дуже гарний водоспад. І пройдемо, отут схроніск. Отут він. Схроніско до лінії П'янчуставу, 1671. Приходимо сюди, тут будемо ночувати, але якщо буде час, сходимо ще на заврат, без рюкзаків. Тому що на наступний день ми будемо йти з схроніска на жовтий наліво, сюди на цю перемичку, на хребет. І з нього будемо спускатися вже в Морське Око. Так, а риси де? Риси в нас ось тут. Так, тобто завтра ми йдемо оцей маршрут. Ага, приходимо на Морське Око, знов таки є час, гуляємо довкола Морського Ока. І на наступний день робимо штурм вершини без рюкзаків, спорядженням тільки. Піднімаємося на 200 метрів сюди на Чорний Став. І тут дуже круто піднімаємося на рис. Ну без рюкзаків. Ну без рюкзаків. Класно. Класно. Потім спускаємося вниз. Якщо ми маємо час, бажання натхнення, то ми можемо зразу дійти до Паляниці і поїхати в Краків. Або якщо ні, спустилися, знов переночували, вже переночували в Морське Око. В схроніску і спускаємося тоді вниз на Паляниці. На асфальту нам просто набридло, ми звернули на нормальну тропу. Тут такі пінкні відоки. Чудова тропа. Будемо говорити по-народному і не по-польську, то є стракопад. О! І не тільки пад. А ми ж десь спускатися не будемо, так? Да? Ні, ну я сподіваюся.
Там знизу є дуже гарний велоспад, але туди зараз ходу немає. Вчора ходив цією тропою ввечері без рюкзака і сказав, що тільки зрощенці можуть ходити такою дорогою. Сьогодні моя група пішла легшим шляхом, а я все-таки йду цією дорогою. Висновок, напрошується сам собою. Правда, вчора я провалювався більше, ніж сьогодні. Погода краща, не так тепло. Трошки підмерзло все. Ну, підходить до гори займе десь 1,5-2 години. Далі буде саме цікаве. До побачення. Перша година ходу. Зараз я приближаюся до таких чудових табличок, які вказують, скільки часу до якого місця залишилося. Так, оця табличка вказує, що зараз направо на Козій Верх. Туди ми не йдемо, тому що ну там дуже жорстко. Там троє альпіністів. Вони вийшли на годину раніше мене. Вони так близько до мене, але туди реально йти годину. Отже, ось табличка. Каже, що до вершини 1:30. Ну, це влітку. Зараз ми бачимо табличку, що до місця, з якого я прийшов, всього лише 20 хвилин. Йду я 45. А мені йти вон туди. Теж трошки жорстко. Коротше, скажучи, до морського ока мені приблизно 8 кілометрів разом з коефіцієнтом. Отже, можна сказати, що за 6 годин ходу я повинен прийти. Але до цього місця тропа була також трошки напротоптана. Далі тропи немає. Що сказати, насолоджуємося. В цій хатці 3 роки назад я ночував. Я був в цей самий час. Десь на початку листопада. І тут, ну не те, щоб сказати, не було снігу. Тут було таке прохолодне літо. Просто замело. Зараз будемо розгрібати, треба відпочити трошки. Затягнуло хмарою мою дорогу. Будемо бачити. Момент істерики я пройшов на підйомі, коли був сам. Вийшов з думкою про те, що буде далі з погодою. Дорогою. Але поки зробив чай, ну нас догнав двоє поляків з Кракова. І тепер вони для мене роблять дорогу. А там ще група. Чи то 5 чоловік, чи то 10, чи то 2 групи. Не ясно. Боже, як мало я прийшов. А плету за 4 годину, якщо не 5. Фу, дякую цим хлопцям. Стане багато легше. Та й морально легше.
після того, що з нами було, сидимо, їмо їдло. Це такі друзі по дорозі з'явились. Дуже добре, що вони з'явились, бо якби не вони, я б повернувся б назад. А тут морське моку, дуже так зручно, добре. І там за вікном можна навіть побачити риси, але якщо погодні. Добре, всім дякую за те, що були зі мною сьогодні. Добрався до садків, підійомо на риси. Щось мені здається, що це буде вже моя вершина. Буду спускатися. Зовсім нема сил. Не знаю, що сталося. Там дуже багато людей. Де? Людей кількість там вже є. Але щось я втомлений занадто. We'll be right back.
поки йду по рівному, і мене ніхто не чує, поляки, хоча я не думаю, що вони щось зрозуміють. Хочу підвести підсумки невдалого, не зовсім вдалого сходження на риси. Я, здається, загубив баф, але ні, це не підсумки. Да, і це дійсно причина, чому я зараз йду без шапки, ну якщо що. Підсумком, я би сказав таку штуку. Лячно. Не знаю, чи то брак сили якийсь сьогодні, чи то я не налаштований, чи я не так хотів. Я не знаю, яка є причина, але було важко підніматися до гори. Дуже. Я був сьогодні повільніший багатьох. Це є якийсь... Ну, це ненормально. Про щось говорить. Але момент інший. У мене сьогодні був знову як вчора. Дуже сильний такий страх. По-перше, ми йшли по кулуару. Що тут ще можна говорити? Прямо переді мною, перед тим, як я вийшов на кулуар, зійшла невеличка лавина. Ну, всі живі, здорові, все добре, але йопта, ми йдемо по кулуару. Ну, нікого там це не напрягає. Але підйом по камінцях з льодом ще гірше. Я в одному місці пішов, ну, ніби правильніше. Та 3 метра я там... Я не можу підібрати слово, яке б можна було б ставити в ефір. Коротше, було страшно. Після того я ото попив чай, піднявся на 2282 метра і вирішив, що все. По кулару довелося спускатися. Ну, то швидко, але все одно стрьомно. Ну, висновком, є в мене, звісно, не теорія. Але мені легше сказати, що я засідцем, ніж сказати, що я просто тупо виріс, і тепер я такий, типу, думаю, що я роблю. Мені здається, що все-таки це було щось більше пов'язано з браком сил. Ну, якось так. Ну, зараз спускаюся в риси, це чарний став над рисами. Спускаюся до морського ока, переплутав назви, до морського ока спускаюся і буду, я сподіваюся, що зустріну там товаришів і підемо до поляниці в машину і фатіть уже ходити по снігах. Але ж гарно.